Тепер розглянемо завдання з теми хімічний зв'язок. Виконуємо таке завдання. Із наведеної групи сполук барі H2, СНК, ph 3 О3, СО2, Ххлор, Н2, nh 3 Виберіть формули речовин, які утворені А-йонним зв'язком, Б. Ковалентним полярним зв'язком, В. Ковалентним неполярним зв'язком запишемо формули згаданих сполук. Барій ОАЖ двічі. Цинк О. PH3 O3 CO2 H-хлор Н2 Н H3. Необхідно розподілити ці речовини згідно з е, видом хімічного зв'язку. В пункті А пропонується нам записати речовини, які мають йонний зв'язок. Для того, щоб е визначити вид е хімічного зв'язку в запропонованих сполуках, необхідно згадати нам е таке поняття, як електронегативність. Електронегативність це властивість атомів, зміщувати електрони, е зміщувати електрони стосовно того чи іншого е хімічного елемента. Є кількісна шкала, яка характеризує електронегативність елементів. Зокрема, ми будемо користуватися шкалою запропонованою полінгом. Деяку інформацію стосовно електронегативності хімічних елементів, ви можете розглянути на сторінці 96 практичного нашого довідника. Або більш деталізовано, з значеннями електронегативності хімічних елементів до другого знака після коми до сотих, ви можете розглянути в періодичній системі, яка знаходиться на сторінках 12 і 13. Тут літерою такою Х позначено значення електронегативності. Але скільки будемо користуватися з вами значеннями, які йдуть ну, першим знаком після коми, значенням 10-х, де то, звичайно, користуватися. Ну, значення електронегативності в періодичній системі, ми будемо з вами ну, так обережно, оскільки, якщо ми беремо до сотого значення, то деякі елементи будуть, хоч не набагато, але відрізнятися електро електронегативністю. Тому, щоб нівелювати вже цю відмінність, ми з вами будемо ну, користуватися. Значенням електронегативності, де в нас буде ну, число після коми перше до 10 знака. Якщо ми подивимося на ці сполуки, які утворені різними хімічними елементами, то зразу можна сказати наступне: якщо сполука утворена типовим металом і типовим неметалом, то е, значення електронегативності тут е, буде досить е, суттєве різниця значення електронегативності, і тому е, ці сполуки ми можемо зразу віднести до Ну, Давайте е, проаналізуємо запропоновані сполуки. Якщо ми візьмемо сполуку барій он 2 двічі, то барій метал, оксиген і гідроген не метали, які між собою будуть зв'язані. То зразу ж можна е, с, е, сказати, що між барієм і оксигеном е, буде йонний тип хімічного зв'язку. Ще раз повторюю, барій метал. Оксиген, який буде е, сполучений із барієм, не метал. Тому барій аж двічі ми можемо віднести зразу ж до сполук з йонним типом. Е, в пункті А ми будемо записувати сполук з йонним типом. Хімічного зв'язку барій – Ож двічі. Друга сполука теж е складається з двох хімічних елементів цинку і оксигену. Цинк метал, металічний елемент, оксиген, е неметалічний елемент, е тому теж можна порівняти по значенню електронегативності, там відмінність буде, е ну, суттєва. Тому цинк О. Матиме ця сполука синкоксид, теж іонний е, вид хімічного зв'язку. Тому ми запишемо пункт А цинк О. Якщо ми почнемо е, розглядати далі, то ви бачите, що більше металів в формулах речовин немає. Тому говорити про іонний тип хімічного зв'язку вже не має ніякого сенсу. Тобто йонний тип зв'язку мають дві речовини. Барій, гідроксид і цинкоксид. Тепер давайте розглянемо, які ж сполуки, які залишилися, матимуть ковалентний полярний зв'язок і ковалентний неполярний зв'язок. Значить, Пункт Б сполуки, які мають ковалентний полярний хімічний зв'язок. Як правило, це сполуки, утворені не металами, і значення електронегативності не досить суттєве. Але для деяких сполук все рівно необхідно користуватися значеннями електронегативності. Хоч елементи можуть бути різні, але значення Електронегативності цих елементів може бути близьке, ну, не однакове, але дуже близьке. І тому зміщення електронної пари чи електронів від одного атома хімічного елементу не відбуватиметься. От, зокрема, з такою ситуацією ми з вами зустрінемося, коли будемо розглядати сполуку ph 3 фосфін. Якщо ми подивимося по таблиці значення електронегативності, то ми побачимо, що електронегативність і фосфору, і гідрогену однакова, Ну, приблизно становить 2,1. Тому можна зразу говорити, що в даному випадку в нас буде тип хімічного зв'язку ковалентний, неполярний. Але скільки ковалентний неполярний зв'язок у нас йде в пунктів В, ми поки що залишимо. Озон утворений одним і тим же хімічним елементом, тому теж ця сполука матиме ковалентний неполярний зв'язок. Якщо ми розглянемо вуглекислий газ карбон-4, Оксієто ми зразу е, е, згідно з таблицею електронегативності бачимо, що карбон і оксиген е, вони мають різне значення, і тому е, обидва е, це не метали, тому для газу буде характерний ковалентний полярний е, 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 хімічний зв'язок. Наступна сполука. Хлороводень аж е, хлор. Різні хімічні елементи, обидва не метали, е, тому е, тип хімічного зв'язку е, буде ковалентний полярний. Для азоту, де в нас два однакових е, атома, е, зміщення електронів не відбувається. Е, спільні електронні пари будуть знаходитися однаково між атомами, тому для азоту буде Характерним, ковалентний неполярний тип хімічного зв'язку. І остання сполука амоніак. Два хімічних елементи – нітроген і гідроген. Вони мають різне значення електронегативності. Ну, Давайте згадаємо, гідроген має електронегативність чисельне значення 2,1, нітроген має значення 3 3, 0, 10, ну приблизно 3. Ну, відмінність в значенні електронегативності й хоч незначна є, тому можемо стверджувати, що для даної сполуки буде характерний ковалентний полярний зв'язок. Тому ми розглянувши. Види типи хімічного зв'язку в цих сполуках, можемо вже завершити і записати кінцеву відповідь. Таким чином, в пункті А ми записали сполуки, які мають зв'язок ковалентний полярний, іонний зв'язок, в пункті Б. У нас буде ковалентний полярний зв'язок. Давайте попередку ми запишемо. Значить, вуглекислий газ СО2, потім йде хлороводень, H-хлор і амоніак. nh 3 І залишаються сполуки з ковалентним, неполярним хімічним зв'язком В. Ми вже з вами говорили, що сюди відноситься PH3 фосфін, оскільки значення електронегативності фосфору і гідрогену приблизно однакові. Сюди ми відносимо озон і сюди ми відносимо азот Н2. Таким чином, на основі значень електронегативності елементів ми встановили. Тип хімічного зв'язку для запропонованих речовин.